На новорічні свята «Укрзалізниця» додала 4 потяги і збільшила періодичність курсування 5 постійних поїздів. Про це повідомляється на офіційному сайті «Укрзалізниці». «Укрзалізниця» докладає максимальних зусиль, щоб всі пасажири могли здійснити свої передноворічні подорожі залізницею. На пікові для виїзду у свята дати в грудні компанія вже призначила 4 додаткові потяги на 12 рейсів в Західному і Одеському напрямках, а також збільшила періодичність курсування 5 цілорічних потягів. Так, у період з 24 по 31 грудня призначені такі додаткові поїзди – Київ-Львів відправленням з Києва 29, 30 і 31 грудня. Київ-Коваль відправленням з Києва 30 і 31 грудня, Миколаїв-Київ відправлення із Києва 24, 25, 29, 30 і 31 грудня, а також Київ-Одеса, який відправлятиметься з Києва 30 і 31 грудня, а з Одеси 30 грудня. Крім того, для зручності пасажирів і задоволення попиту на перевезення в передноворічний період, «Укрзалізниця» збільшила періодичність курсування 5 популярних постійних потягів, у тому числі поїзд з сполученням Миколаїв-Івано-Франковськ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.